Всім привіт! В ефірі Афіша – програма, яка виходить для вас щотижня, аби ви карантин провели з користю. Злата Огневич поділилася своєю історією кохання. Яке перевтілення сталося з Катериною Кухар на 33-й день карантину? Та як вплинув коронавірус на українську кіногалузь? Про все це і не тільки дивіться у новому випуску. Злата Огневич презентувала ліричну пісню «Ти обіцяв» на вірші фронтмена гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Чим вразила співачка лідера гурту «Бумбокс» та про що її нова композиція, розповім вам просто зараз. Співачка розповіла на своїй сторінці в Інстаграмі про те, як була приємно здивована, коли Андрій Хливнюк надіслав їй свого вірша. Це власна історія кохання, яку вона вирішила залишити в піснях. Саме так називається новий альбом «Історія мого кохання». У новій пісні кожен зможе побачити щось своє. Слухайте та насолоджуйтеся. Не мати таємниць, і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць. Лишай собі всі свої таємниці. Відповідальність не діли на двох, з тією будь-що. Чи знаєте ви, хто такий Михайло Хома? Так, вірно, це всім відомий Дзідзьо. Він же Михайло Хома. Разом з молодіжним симфонічним оркестром нещодавно почав працювати над проектом «Державний гімн України». Паралельно виникла ідея записати пісню «Молитва за Україну». «Молитва за Україну» – це неземна, надпотужна сила, яка допоможе усім українцям перейти ці непрості часи, що зараз випали на долю України та всього світу, зазначає артист. Україну храни! Поки всі салони закриті на карантин, балерина Катерина Кухар на 33-й день ізоляції перефарбувалася з брюнетки у коньячний блонд. Зазвичай з брюнетки в такий колір, як у балерини зараз, виходять близько півроку, а їй знадобилося всього лише 4 фарбування за один день. У експерименті брав активну участь її чоловік, який під чуйним керівництвом стиліста по волосю та скайп-зв'язку поетапно освоював нову професію. А Джамала влаштувала домашню фотосесію під час карантину. Нові кадри українська виконавиця опублікувала на своєму офіційному акаунті в Інстаграмі. А ви вже робили фотосесії вдома? Якщо ні, тоді вперед! А як вплинув карантин на українську кіногалузь, дивіться далі у програмі. Всесвітній карантин не на жарт вплинув на світову кіноіндустрію. Великі студії заморозили знімання фільмів, релізи перенесли, а величезні кінофестивалі переносяться на невизначений термін. Наймасштабніший Каннський кінофестиваль 2020 повинен був відбутися з 12 по 23 травня, а тепер його хочуть перенести на кінець червня, початок липня. Наступний фестиваль, якого проведення також під питанням, це «Докудесь», який мав відбутися ще в кінці березня. Організатори працюють над тим, що фестиваль провести в режимі онлайн наприкінці квітня. Команда створює онлайн-платформу, яка буде максимально захищена від піратства. Слідкуйте за новинами на офіційних сторінках фестивалю. Ще одна подія, про яку не можу не згадати, це фестиваль короткометражного кіно у Києві, який був запланований на кінець квітня. Зараз його відклали на невизначений термін. А от церемонії вручення кінопремії «Золота дзига» вирішили не переносити та переформатувати у онлайн-трансляцію. Тож микайте свої екрани 3 травня о 19 годині та дивіться церемонію, залишаючись вдома.
Ще два фестивалі, про які хочеться розповісти – це «Молодість», який проходить в кінці травня, та Одеський кінофестиваль, який відбувається посеред липня. Кінофестиваль «Молодість» перенесли аж на останній тиждень літа. Але масштабність заходу напряму залежить від розподілення держбюджету. Які фільми подивитися? Ось найпопулярніше запитання під час карантину. Ділюся фільмами, які сподобались мені нещодавно. Перший – «Ножі наголо». Комедійний трилер з неочікуваним фіналом. Фільм тримає в напрузі до останнього епізоду. Цікавий та сповнений несподіванок. Вся родина зібралася святкувати 85-й день народження вашого батька. Удалося свято? Свято? Передсмертне? О, а вже ж. Леді та джентльмени, пропоную усім вам залишатися тут до завершення розслідування. Що? Можна спитати, на що? Щось змінилося? Ні. Ні, не змінилося, чи ні, не можна питати? I'm gonna live till I die. Думаєте, хтось з рідних убив його? Волт. Оце ваша версія? Ви б залюбки зарізали одне одного. Ідіть в сраку. О, вельми вічно. І взагалі, ви всі лайна. Як вам так? Наступний фільм, який мене дуже вразив, це «Паразити». Напевно, його вже всі переглянули. Але якщо у вас і досі забракло часу для нього, обов'язково подивіться роботу переможця минулорічного Каннського фестивалю. Фільм взяв 4 Оскара і став чи не найбільшим відкриттям цієї церемонії. Звичайно ж, це злочин. Синку, тож ти вже маєш план. Ти так вважаєш? Старший син Кім Кітека претендує на високооплачувану роботу приватного викладача. Що ж, це дуже доречно. Фільм «Бон Джун Хо». Сімейна трагікомедія. Наступний фільм, легкий по сприйняттю, це комедія «Тиквач». Веселий, про чоловічу дружбу, піднімає настрій та залишає позитивні емоції на увесь тиждень. За чоловіка. Слухай, а яка різниця між протестантами і лютеранцями? О, протестанти риби не їдять. То пескетаріанці. І це не релігія. Усі вони хворі фанатики. Можете поцілуватись? Моя дорогітка. Коханий. Поясніть, що відбувається? Ми з друзями вже 30 років граємо у квача. Що? Щороку, цілий травень, ми граємо у квача. Ти квач, прямо по абрикосах! І на завершення український хіп-хоп-виконавець підготував для вас музичний гороскоп на квітень. Це новий епізод, хіп-хоп-гороскоп. Я покладу на біт все, що бачу в телескоп. Це прогноз на квітень для всіх знаків зодіаку. Attention! Не провтикай свого знаку. Овни, в квітні включіться наповну. З матеріальним все круто, тому підтягуй духовне. Ей, тельці, це найкращий місяць з усіх місяців. Ну а вам, близнюки, пощастить аж у кінці. Раки, зорі підкидують знаки, що хтось навкруги забуває. Буває вам баки. Гей, леви, квітень буде дуже нелегкий. Діви, а у вас все зовсім навпаки. Я, Терези, на вас чекають грошенята. Та сильно не транжирте і навчіться відкладати. Скорпіони заслужили нагороди у кар'єрі. А стрільцям пощастить у робочій сфері. Козероги, ми у квітні молодці. Ми спочатку попрацюємо, нагороди у кінці. Водоліям пощастить не так, але не сумуйте. Риби, а у вас кайфи, тому кайфуйте. Це був хас для вас, хіп-хоп, гороскоп. Це всі новини цього тижня. З вами була Марія Бурдяк. Аби домашня ізоляція здавалася цікавішою, підписуйтесь на наш YouTube-канал, Instagram та Facebook. Бережіть себе. До наступного тижня. Па-па!